довіри до офіційних автомобілів стало більше. Але я знаю витрати в бензиновій версії, тому що я в ній їхав. Ми проїхали з витратою 6,2. Трошки почали додавати швидкість, була десь 110-115, і витрати збільшились з 6,5 на 110 до 6,7 на 115. А нам вистачить чи не вистачить? Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, це Валерій і це Іван. І сьогодні ми для вас записуємо новий тест, це третя серія ДВЗ проти електромобіля. Ми взяли два цікавих автомобіля, один з електричним двигуном, інший з бензиновим двигуном. Але сьогодні це не всі нововведення. Ми плануємо робити подорож разом з консультантом з продажів цих прекрасних автомобілів. Оскільки ми маємо великий досвід використання електромобілів, а Валерій знає про марку MG майже все, то ми вирішили зробити цей тест разом. Ми багато спостерігали за порівняльними тестами хлопців. Дизель проти електрички, тому вирішили допомогти хлопцям, надавши два чудових автомобілі, а саме бензинову версію і електричну версію одного і того ж автомобіля. На зараз ми знаходимося у місті Києві. У нас обидві машини заряджені, заправлені на 100%. Бензин до повного, електричка до повного. Виїжджаємо ми в сторону Умані. Також ми сьогодні протестуємо для вас новий зарядний хаб компанії Vivat. До речі, він знаходиться на АЗС Амік, і це цікаво. Можливо, вони дійшли якоїсь згоди і в майбутньому будуть будувати зарядну інфраструктуру разом. Підписуйтесь на цей канал, а ми вирушаємо. А якщо ви не знаєте, в чому різниця між бензиновою версією ZS і ZS EV, то це дуже просто. Бензинова версія завжди буде чисто на капоті, в електричній версії буде трошки сніжку. Враховуючи, що ми сьогодні порівнюємо бензин та електромобіль, я не дуже знайомий з модельним рядом Morris Garage, тому якщо можна, коротко для наших підписників в двох словах, які є однокласники електро та бензин. У нас є з чого обрати з модельного ряду. Дивись, у нас є кілька електричок, три електрички. Це ZS EV, на якій ми зараз їдемо в кількох комплектаціях, це MG4. Теж кілька комплектацій можна обрати, найсучасніше з розробок, по батарейкам, по технологіям. Це Marvel, теж дві комплектації ми можемо запропонувати. З бензинових версій ми можемо навіть більше, тому що в нас прийшов рестайлінг і одна цікава нова моделька. З бензину ми маємо HS, ми маємо HS до рестайл, ми маємо ZS, ми маємо п'ятірку седанчик, ми маємо MG1 – це найновіша модель, нова платформа. На цій платформі побудовані будуть автомобілі як електро, так і бензинові, ще й буде доступний гібрид. Але буде він доступний в Україні, поки що невідомо. Одразу буде запитання, наприклад, якщо я обираю між ZS бензиновим та електро, наскільки велика різниця, тобто для людей, які хочуть, поки що не знають, що собі обрати, чи бензин – це електро? Дивись, ціни, звісно, варіюються, але за 16 місяців ми перший раз змінили курс долара, від якого ми відштовхуємось. І наразі, ну, наприклад, там, якщо порівнювати моделі, на яких ми зараз їдемо, ЗС-ка бензинова, вона буде коштувати 747 тисяч гривень там, з хвостиком. Я округляю, тому що, знову ж таки, ціни можуть варіюватись. І у нас є ZS EV, на якій ми. У нас велика батарейка, у нас люксовий салон. Такий автомобіль буде коштувати 1 165 000, якщо не помиляюсь. Тут принципово велика різниця і по салонам, і по комплектаціям. Але якщо так порівнювати мінімум на мінімум, мінімальна або середня комплектація ZS бензинова – це 747 тисяч. Якщо ми беремо мінімальну комплектацію електричну, то це буде 930 тисяч гривень. Тобто можна зафіксувати, що приблизно електромобіль коштує в тому ж самому класі, в тій самій комплектації, відсотків на 20 більше? В принципі, так. Далі будемо рахувати, тому що, наприклад, з електричкою у вас немає таких платежів там, при оформленні автомобіля, як пенсійний фонд.
Все, що вам залишиться заплатити, це послуги сервісного центру або наші послуги, тому що ми надаємо послуги постановки на облік автомобіля, щоб зекономити вас час. В принципі, все. Там вам потрібно буде заплатити 4% вартості автомобіля. Ну тоді питання, чим ці 20%, які ми зараз переплачуємо, в подальшому будуть економією для автовласників? В першу чергу це економія гривень на кілометр, а по-друге це вартість обслуговування, тому що міжсервісний інтервал електричного автомобіля це 24 тисячі кілометрів, бензинового 10 тисяч. Так, раз на рік, що там, нам потрібно буде заїжджати на обслуговування. Але все ж таки, якщо я маю великі пробіги, то мені буде електричка значно вигідніша. А по-друге, чим ще це виливається в цю різницю? В нас є, скажімо так, повертаючись до фрази гривня кілометр, якщо в мене є можливість заряджатись досить доступно, я буду економити оці гроші якраз на бензині. Після початку бойових дій я допомагав сервісу продовжувати роботу, і я дуже багато бачив ситуацій, коли коли приїжджали машини через неякісне пальне, і це вививалось досить суттєві фінансові вливання. Просто якщо порівнювати бензиновий автомобіль з електричкою, то електричка буде при тих же самих умовах значно динамічніше прискорюватись, і в місці я буду себе вести, відчувати значно впевненіше. Тому що якщо є потік автомобілів, мені потрібно в нього влитись, я це зроблю впевненіше і швидше, аніж мій бензиновий собрат. Враховуючи батарею, враховуючи центр ваги, то можна сказати, що всі електромобілі, вони керуються більш стабільно, правильно і досить приємно. Да, абсолютно вірно, центр ваги досить низько. Більш того, я скажу, що я вчора знайшов все ж таки лосінні тести на автомобілях MGZS. Я скажу, що в міських умовах оцей маневр швидкий, який потрібно зробити при цьому тесті, він проходиться просто на ура. Поїздивши 3 дні на MGZS EV і порівнявши з ID4, все ж таки підвісочка набагато приємніша, набагато м'якіша. Вам дуже вона сподобається, особливо тих, хто живе в місті Києві. Рейки, стики, все це проїжджає просто плавненько, просто чудово. За рахунок того, що коротка база, здається, це повинно бути з ЗС, але такого не відбувається. Тому що чим довша база, тим важче машину перекинути або кинути в занос, або щось нехороше зробити з нею. Повертаючись на автомобіль, на якому ми зараз їдемо, MG ZS EV, про підвіску ми вже сказали, вона чудова, вона суперова. Друзі, ви будете просто закохані в цю підвіску для київських поганих доріг, і не тільки для українських, це просто супер. Валерій, розкажи, будь ласка, нам про основні характеристики, про батарею, про потужність електродвигуна, про розгін, про запас ходу. Ми маємо рестайлінгову версію MG ZS EV. Машина представлена в трішки оновленому кузові, технічно перероблена. В ній доступно 2 батареї, в ній доступно 2 варіанти салону. Тому, в принципі, при купівлі автомобіля ви можете по своїм бажанням обрати те, що вам потрібно. Я хочу їздити по місту, трішки за містом, я оберу меншу батарейку, витрачу трішки менше грошей. Я хочу більш стильний салон, я хочу камери 360, я хочу мертві зони, я оберу собі люксовий салон, ще й з панорамою. В принципі, ми якраз в такому автомобілі знаходимося. По технічним характеристикам, найголовніші, скажімо так, характеристики – це ємність батарейки. Це в нас доступно 2 батарейки. Це літій-ферум-полімерна ємністю 51 кВт. В нас є 2 батарейка, велика Long Range. Вона ємністю 72 кВт, доступна 70 кВт. Вона знаходиться в цьому автомобілі, якому ми якраз їдемо топ на топі, скажімо так. Топовий салон, топова батарейка. По запасу ходу, по ВЛТП заявлено 440 кілометрів. Це цифри максимально наближені до міських умов пересування, але знову ж таки ми якраз займаємось тим самим тестом, щоб вам продемонструвати, а так воно чи ні.
Зараз, нагадаю, у нас мінус один, мінус два. Я вчора подивився технічні характеристики, і мене здивував такий момент. На батарейці 72 кВт, на топовій батарейці, двигун чомусь 115 кВт, а на батарейці 50 кВт двигун більш потужніший, 130 кВт. Чому так відбувається? Цікавий парадокс, але при всьому цьому всі двигуни мають однаковий крутний момент. А як ми знаємо, розганяє автомобіль саме крутний момент. Тому на ходових якостях ви не помітите абсолютно розгін до сотні, що там, заяву на 8,6 секунди. Ще побачив, що є різні комплектації, люкс, стандарт. Будь ласка, можеш для наших підписників трохи по комплектаціям? По комплектаціям. Нам доступно, як я вже казав, дві комплектації салону і два варіанти по батареї, по силовій установці. По салону. Ми зараз сидимо в люксовому варіанті. Що ми маємо в люксовому салоні? Це панорамний дах, це мертві зони, це салон за кошкіри, це підігріви сидінь, це адаптивний круїз-контроль. В нас в великих батарейках є кілька функцій, які недоступні до маленьких. Відмінність ще люксового салону від звичайного в тому, що тут є функція E7. Це означає, що у вас буде доступна навігаційна система і у вас буде доступне керування застосунку iSmart. Цікава фішка в тому, що ми нещодавно помітили деяку особливість навіть на звичайних салонах, що є автомобілі, на які можливо встановити iSmart. І ми можемо їм керувати. Хоча навігаційної системи ми не бачимо. А це потрібно буде перевірити. У нас є кілька цікавих функцій, пов'язаних з електричкою. Найголовніша, скажімо так, як всі вважають, проблема, типу електричок, чи далеко я можу поїхати. І машина нам може підказати, тому що, наприклад, тут на відеокамеру на навігаційну систему, ми зараз знаходимося на Академіка Заболотного, і ми не знаємо, чи далеко ми поїдемо, чи вистачить нам до Умані доїхати. Натискаємо на зірочку, триточа, і дивимося от сюди на мовню. Машина зараз калькулює мапу, куди я можу поїхати з даним зарядом електроенергії. І от далі ми будемо дивитись. Там, ми можемо до Житомира, до Черкас, до Полтави доїхати, навіть далі, і так далі, і так далі. Вона вираховує мою витрату електроенергії і будує маршрут уявний, куди я можу поїхати. Далі ми можемо подивитись, які заправні станції електрозаправки є поряд. Теж все виведено на мапу. З приводу оновлень, вони всі ж таки динамічно оновлюються, тому тут буде, звісно, неповна інформація. Але тим паче, якщо мені потрібно знати, або я там не довіряю телефону, я все одно можу подивитись на мапі і побудувати свій маршрут до цієї заправної станції. І стосовно оновлень, вони все ж таки приходять сюди по повітрю. Не треба заїжджати на сервіс для оновлень, чи треба? Ми рекомендуємо проводити оновлення під час ТО по кільком факторам. Тому що, по-перше, більш надійне з'єднання йде з серверами. Тому що ви повинні розуміти, що якщо під час оновлення у нас відбувається якийсь факап, то ми можемо або неправильно оновити автомобіль, або не повністю оновити автомобіль. І потім нам потрібно буде якісь маніпуляції проводити на сервісному центрі і все одно до нього завітати. Тому краще раз на рік або раз на 24 тисячі завітати на сервіс, випити філіжанку кави. А в цей час хлопці сервісу проводять сервісні роботи, оновлення автомобіля і все, що потрібно. До речі, навігація показує все українською мовою, лише розмовляє з нами англійською. Чи можна це змінити на українську мову? Ти маєш на увазі британський акцент на український акцент? Наприклад, на гуцульський. Ні, поки що ні. Було б цікаво, було б дуже зручно. Але в нас є, скажімо так, інша фішка. У нас у всіх автомобілях є Android Auto, у нас є Apple CarPlay. Тому якщо ти не довіряєш, наприклад, своїй навігаційній системі, будь ласка, в тебе є телефон, який, собственно, і розуміє, і говорить українською мовою або тією мовою, якою ти в налаштуваннях вистачає. Наскільки я знаю, CarPlay дротовий, без дротового CarPlay тут немає. Так, без дротового немає. І дивись, от якщо я під'єднаю телефон, я включу собі музику, я включу навігаційну систему, я в якусь там говорилку-дзвонилку, і мій телефон
вже сяде на під'їзді до Умані, якщо не раніше. Тоді питання, то на що мені безпровідний CarPlay? Люди скажуть, та я ж його можу покласти на килимочок. Да. І знову ж таки питання, я прив'язую свій телефон до цього килимка. Тобто я перегріваю телефон, в будь-якому випадку це індуктивна зарядка, вона нагріває телефон. Не сильно, але все ж таки. Тому, якщо в нас дальні поїздки, якщо в нас поїздки, там, я б сказав би, більше 10 кілометрів, ну, мені здається, краще через шнурочок. Друга фішка стосується меломанів. Як всім відомо, що передача даних, передача музики через шнурок, вона краща, аніж це по повітрю. Від себе скажу, що музика в MG ZS EV люкс-комплектації, не знаю як в простій комплектації, краще, ніж в базовій ID4. Да? Да. Прикольно. Як ви знаєте, у мене ID4X, в X-і задніх динаміків взагалі немає, у мене лише передні динаміки є. І здається, навіть дротів немає, щоб їх туди поставити. Тут музика грає краще. Від себе також скажу, що я користуюсь лише провідним CarPlay-ем в ID-шки, хоч у мене є безпровідний. Саме через те, що він досить швидко розряджає телефон. А безпровідна зарядка дуже сильно нагріває мій телефон. Я користуюсь провідним CarPlay-ем. Останнє у мене питання, як у електромобіліста. В відсотках, як продаються електромобілі і бензинові автомобілі MG, наприклад, ZS? Ну, приблизно. Я тобі скажу, що довіри до електричок стало значно більше. Довіри до офіційних автомобілів стало більше. І вже багато хто, ну, скажімо так, пропорційно, я би сказав, ну, десь 40. 40 на 60, з яких 40 – це електроавтомобілі. Тобто ми йдемо в правильному напрямку, наскільки я зрозумів, і наша справа, вона дійсно корисна. На виїзді перший чекпоінт в сторону Одеси. Давайте подивимось на витрати. Я не знаю, які витрати в електромобілі, але я знаю витрати в бензиновій версії, тому що я в ній їхав. Хлопці, напевно, сьогодні буде шок-контент. Давайте дивитися. Що нам покаже електричний MG? Проїхали ми майже 32 кілометри. Витрати становили 22 кВт-годин на 100 кілометрів. Виїжджали було 100%, зараз 91%, клімат 21. І переходимо і дивимось витрати в бензиновій версії. Я думаю, вони вас шокують. Також у нас є безключовий доступ. Тут все трошки по-іншому. Аналогова приборка з маленьким екранчиком. А що ми бачимо? Що ми проїхали з витратою 6,2. І поки нам це каже про те, що бензинова версія є досить економічною. Поки в мене це не вкладається, 20 проти 6. Але такі витрати, ми проїхались по набережній, ми трошечки потягнулися в тягнучках і навіть йшли на підйом. Тому це реально круті витрати для бензину. Друзі, ви вже пишіть в коментарях, яка буде витрата на під'їзді до міста Умань, коли ми встанемо на зарядку на хабі Віват. Я пересаджуюсь до Валерія в електромобіль і продовжуємо. Виїжджаючи вже до хабу Віват, ми вже проїхали Умань. Давай трошки поспілкуємось з приводу зарядної інфраструктури. Ми її відслідковуємо, ти про це знаєш. Ти мені вчора казав, що ти береш періодично поїздити MG4. Да, нашу демку, да. Да. Розкажи, будь ласка, чи відслідковуєте ви як компанія, чи самостійно ти відслідковуєш зарядну інфраструктуру? Наскільки ви володієте наявними операторами? Слідкуємо за темпами росту, тому що постійно
постійно клієнти спитають, коли вони обирають електричку, типу, а чи є сенс, а де я буду заряджати, і ти, звісно, демонструєш там якісь застосунки, наприклад, або є просто на сайтах навігаційна система, які заправки, де вони знаходяться. І я тобі скажу, що ну кожен тиждень так дивишся, що ну реально більше і більше стає заправних станцій. Я більше того скажу, що по кількості заправок ну, ми можемо вже конкурувати з багатьма європейськими містами. Не містами, країнами. Ми приїхали на наш хаб Віват. Це була наша мета, тому що цей хаб дуже важливий для людей, які мандрують з Києва в Одесу назад. Він знаходиться на перехресті двох доріг. Також дорога веде на Вінницю. І чим він цікавий? Тим, що це перший проєкт компанії Віват, який знаходиться поряд з відомою АЗК. Ми досконально не знаємо, чи вони домовились з АЗК «Амік», чи це так просто вийшло, але зараз це дуже зручно тут. Ми зараз ставимо нашу машинку на зарядку і йдемо обідати на «Амік». Можливо, це виклик іншим зеленим АЗК. Тому спочатку фіксуємо витрату. Ми проїхали 229,4 кілометри. Це відстань від дилерського центру Wiener Automotive у Києві. Витрата 23. Нагадую, вона була 22, поки ми не включили систему підігріву батареї. Що ж ви так довго робите огляди? Ти боїшся, що батарейка замерзла? Да. Доставай телефон, швидше, бо я не взяв карточку. Значить, у нас два CCS конектора. Да, беремо один. Так. Хочеться ж на максимум отримати всю потужність. Так. Так. Дивимось. О, підключено. Розпочати одразу. Інтернет тут є, до речі. Все добре. Картка ми доїхали десь на 22%. Можу вам сказати, в місті без обігріву батареї я бачив 48 кВт. Батарея була холодна, бачив 48 кВт і думав, що нас це спіткає і на трасі. Але підігрів батареї, якщо його включити завчасно, я його включав за 10 хвилин, це особливо нічого не дало мені. Якщо його включити за приблизно... Ми їх включили за 80 кілометрів. Так, за 80 кілометрів, ну, мабуть, хвилин за 40, то ви вже отримуєте 68 кВт потужності до 70 кВт. Нагадаю, це приблизно 1С. Батарейка 70, потужність 70. А скільки вона, ну, декларує виробник, може брати? Ми розуміємо, в ідеальних лабораторних умовах, що заявлено від заводу виробника? Якщо не помиляюсь, це 90 кВт на маленькій батарейці і сотня кВт на великій батарейці. Давайте поговоримо про хаб Віват. Що ми знаємо про нього? Нам знайомі три зарядні станції київського виробника ND Group. І знову оператор Віват замовив їх в нестандартній комплектації. Наскільки мені відомо, кожна колонка обладнана трьома конекторами. Але серед них тільки один конектор ЧАДЕМО, я його бачу на станції номер 1 від дороги, будемо так називати. Загально 9 конекторів, один ЧАДЕМО, 4 CCS і 4 GBT. Для власників китайських електромобілів цей хаб є досить актуальним. По-друге, тут є АЗК «Амік». Наскільки вона велика, ми зараз з вами побачимо. Поки наша машинка заряджається, закриваємо бензиновий автомобіль і йдемо на АЗК «Амік». З приводу розташування нового зарядного хабу від Віват на трасі Київ-Одеса, його так одразу з траси і не видно, але він знаходиться прямо на трасі. Якщо ви їдете з Києва в Одесу, ви проїжджаєте КП, і одразу за КП знаходиться АЗС «Амік». Одразу. І ви робите поворот праворуч і опиняєтесь одразу біля зарядного хабу «Віват». Тобто АЗС «Амік» і зарядний хаб знаходяться в одному місці. Так що хабів «Віват» стає все більше і більше. Вони вже знаходяться на основних трасах. Київ-Дніпро, Київ-Харків, Київ-Одеса, Київ-Львів. Дякую «Віват» за класні станції. А ми, поки йдемо на АЗС «Амік», забули ще подивитись витрату в бензиновій MG-ZS. Підемо, подивимось. Щоб подивитись витрату, нам потрібно завести автомобіль і зачинити двері. Так, ми бачимо, ми останній відрізочок трошки почали
газюлька. Трошки почали додавати швидкість, була десь 110-115, і витрати збільшились з 6,5 на 110 до 6,7 на 115. Я думаю, що якщо ми будемо їхати 120, то витрата буде приблизно 7 літрів. Констатуємо, що MG ZS, не EV, а звичайний бензиновий, споживає на швидкості 90-106 літрів, на швидкості 110-6,5 літрів, на швидкості 115-6,7, і на швидкості 120, думаю, буде 7 літрів. Це досить-досить економічний автомобіль, я вважаю. Клас! Ну, як ви можете бачити, даний автозаправочний комплекс є середніх розмірів. Це не найбільший комплекс їхньої мережі. Але я вже бачу, що тут є все необхідне. Ми зможемо щось навіть пообідати. Прошу, запрошую подивитися, чим електромобілісти можуть себе потішити, поки будуть заряджати свої електромобілі. Маємо досить великий асортимент товарів. Водичка, навіть алкогольні напої, можна з'їсти бургер, є навіть меню, флеш-роли, салати, сендвічі. Тому Віват, хід зараховано, реально в колаборації з мережею АЗК Амік, локація топ. Друзі, туалети класні, гаряча вода є, серветки є, стільчик для обіду дітей, стільчики для обіду дорослих, все є. Я думаю, вагончика від Віват тут не потрібно, правильно? Згоден, Іван, з тобою повністю. Залишилось протестувати каву. Як ви знаєте, я люблю дуже каву. Тому доброго дня. Вітаю вас, Наві. Чи можна, будь ласка, 4 кави? Звичайно. І американо з молочком всім. Так. І, будь ласка, 4 бургери. Мати. Досить велике у вас меню, але вам дуже дякую за пропозицію. Але сьогодні ми... Хот-доги, будь ласка. Хот-доги ми вже не хочемо. Ми все ж таки вирішили спробувати ваші 4 бургери. Так. Друзі, за кавою, смачною і бургерами час плине досить швидко. Ми планували зарядитися до 80%, але щось мені здається, що машинка наша вже заряджена трошки більше. Давайте подивимось. О, маємо 86%. Так, швидкість вже впала до 20, можна сказати, 5 кВт. Маємо. І на це ми витратили 46 хвилин. Тобто, за 40 хвилин від 20 до 80 з гачком MG ZS EV без проблем заряджається. Тобто навіть в мороз, в погану погоду, ця машинка придатна до подорожей по трасі. Думаю, що ми дозарядимось десь до 88 і будемо виїжджати. На зворотньому шляху ми піднімаємо швидкість до 125 км на годину. Так ми плануємо їхати майже до Києва. Ну, пізніше почнуться населені пункти, більше ми не будемо їхати. І подивимось, чи піднімуться витрати на електроавтомобілі і чи піднімуться витрати на бензиновому звичайному автомобілі з атмосферним двигуном. Також хотів додати, що ми не будемо включати вже підігрів батареї, тому, можливо, ми знову вийдемо на ті самі витрати. Тобто отримуємо компенсацію, піднімаючи швидкість. Так, 86%. Виключаємо зарядну сесію. Двічі натискаємо розблокувати машинку. О, все. CCS2 комбо розблокований. Ставте найкращу вподобайку для оператора Віват. Він розвиває зарядну інфраструктуру в Україні. А ми їдемо на Київ. Друзі, давайте трошки поспілкуємось з приводу самого електромобіля. Бензин нас цікавить виключно в форматі порівнянь витрат. Хоча, скажу чесно, бензинова версія MG ZS мене вже вразила. Зараз ми проїхали Умань і будемо піднімати швидкість приблизно на 120-125 км за годину. Подивимось, які витрати будуть на цих швидкостях. Але повертаючись до нашої машинки, яку ми сьогодні тестуємо. В цій машині
є все необхідне для сучасного автомобіля, без різниці, це електромобіль чи це просто звичайна машина ДВС-на. Але я скажу так, от я в захваті від роздільної здатності основного монітору, і додатковий монітор теж, в принципі, на, якщо по 5-бальній шкалі, то на 4 з плюсом. В нього є саме невелика затримка по відгуку, але він працює досить чудово і стабільно. Тобто лагів по процесору, я не можу сказати, що тут щось є. Працює стабільно, кліматична система теж також стабільно працює, навігація більш-менш. Інформація на основному приборному моніторі найвищі похвали. Тому що я люблю собі виставити отакий режим. Я на цій машині проїхав вже, напевно, десь 400 кілометрів, і я бачу всю необхідну інформацію. Єдине, що звичайному користувачу в амперах бачити витрату, напевно, не дуже зручно. Секундну, саме секундну. А витрата середня виводиться на ряду з середньою швидкістю, з пробігом. Все стандартно. Ми бачимо і режим рекуперації, і відсоток заряду, і естімейт залишку по пробігу. Тобто все на високому рівні. Плюс навіть маємо такий, можна сказати, економайзер, який нам показує у відсотках витрати. От на зараз це 15% від максимальної потужності. А якщо повернутись до того, що не сподобалось, то хотілося б більш якісні камери кругового огляду, тому що їхня роздільна здатність не дуже висока. Так, вони тобі допомагають, питань нема, це добре, що вони є, але тут маленький, можна сказати, незалік. Ну, на зараз у Русі ми не можемо це включити, але ми в кадрі це додамо. З приводу асистентів, адаптивний круїз працює на нормальному рівні. Я згадую нашу подорож на Marvel Air, і мені здається, що в цій машині, яка пережила невеликий рестайлінг, змінене програмне забезпечення, і машинка не так видирає кермо, якщо, наприклад, ти забув включити поворот. Але, скажу чесно, у всіх машинах ця функція підглючує. Тут теж було помічено, що ти включив поворот, йдеш перестраюватись, а все одно вона трошки видирає кермо. Якщо я правильно згадав, то тут цей процес став більш таким лояльним. На Marvel Air він був такий більш різкий. Хоча я думаю, що нові машинки Marvel теж отримали оновлення програмного забезпечення. До речі, скажи, будь ласка, ти тестував Marvel у останніх випусків? Да. Чи ну, змінена та ця маленька наша штука? Демка, вона постійно оновлюється. Тобто, якщо якісь з'являються нові прошивки, то один із перших автомобілів, які це отримує, це якраз демо-автомобіль. Такий маленький проміжний підсумок. На швидкості 120 маємо витрату 25,6 кВт-годин. Поки що 125 не виставляв, для того, щоб зрозуміти, яка буде витрата на цих швидкостях. Також хотів зазначити, що 3 людини в салоні. З приводу того, чого не вистачає. Як на мене, ця машина має всі опції, які притаманні сучасному автомобілю, але особисто мені не вистачає електроприводу кришки багажника. Я не скажу, що ця ляда дуже тяжка, але, як кажуть, в сучасному автомобілі ця опція must have. Що ти можеш сказати з цього приводу? Чи жалілись на це клієнти, чи є для клієнтів це великим мінусом у виборі, чи не виборі цього автомобіля? Ні, ти знаєш, тут, скажімо так, перший контакт клієнта з оглядом автомобіля, ніхто не знає, як відкрити кришку багажника. Тобто тут трішки потрібно пальчиками. Ти про значок, да? Да. А з приводу електроприводу згоден. Корисна штука, але ми з вами повинні розуміти, що ми з вами їдемо зараз в автомобілі своєї цінової категорії. У нас є автомобілі з електроприводом кришки, вона стоїть в нашому салоні, це Marvel. Окей. Ну, це ж інший ціновий діапазон. Оскільки ж зацепили тему конкурентів і цінового діапазону, хотів у тебе спитати, кого з неофіційних китайських електромобілів, які зараз надходять в Україну великими партіями і, можна так сказати, захоплюють ринок України, ви вважаєте конкурентом? Я думаю, що треба на це питання відповідати згідно габаритних розмірів, комплектації та ціни. Ну, BYD, я думаю, ті ж там Юань Плюс,
може якісь ще є. В принципі, Peugeot Electro, але там трішки ми вже піднімаємось оверпрайс. Кони, якої вже немає. А тому, в принципі, з китайського автопрому флагманом, мабуть, буде BYD, я думаю. Це Юань, Юань Плюс. Як варіант, я просто нещодавно він мені трапився на огляді і так подивився, що він себе представляє, то, в принципі, це щось схоже по розмірам, а просто на більш сучасній, можна так сказати, платформі машина. Як конкурент я б розглядав його, але, знову ж таки, ми впираємось у ціновий діапазон, тому що там автомобілі плюс-мінус стартують від 25 до 29 тисяч. У нас є проблеми, знову ж таки, повертаємо з ціни і роз'єм, за який ще потрібно буде доплачувати гроші. І ми все одно в підвішеному стані, тому що в нас немає підтримки і в нас не весь функціонал працює. Я думаю, якось так. В принципі, це стосується всіх автомобілів, які будуть завозитись неофіційно в Україну. Ну, дійсно, BYD Yuan Plus і по габаритам, і по комплектації є досить таким вагомим конкурентом цієї машини, якщо порівнювати з MG ZS. Але скажу тобі так, є в нього і переваги, і недоліки. До речі, скажи мені, будь ласка, ця машина оцинкована? Якщо не помиляюся, автомобіль оцинкований повністю. Наскільки я пам'ятаю, то саме BYD не має цієї опції. Кузов повністю не оцинкований. До речі, це відноситься і до Honda, як і Dongfeng. Я власник ID4, там з цим все добре. Повертаючись до Yuan Plus, це є мінусом чи недоліком цієї машини. Дизайн ззовні, він все ж таки виглядає сучасніше, але це на кольори смак, як кажуть. А от у салоні я вважаю його досить таким прокитайським дизайном. Ну, хоча навіщо на це жалітись, якщо машина дійсно створювалась в Китаї для Китаю. Да? Але от дизайн BYD, на жаль, моя особиста думка, мені не подобається зовсім. Але це ж на кольори смак. Ще одним маленьким позитивним моментом є те, що в найбільшій, найбагатшій комплектації у Yuan Plus все ж таки є електропривід кришки багажника. Але в найдорожчі. В найдорожчі, так. Да. Тому, по суті, не всі купують. Наскільки мені відомо, то люди не завжди по юаню, багато машин їздять в предтопі. Там, здається, якісь дві опції. Музика і кришка багажника. Решта машин катаються в предтоповій комплектації. У нас, можна так сказати, в команді є знайомий, він з нами часто їздить на зйомки. Ми їздимо на юанчику з ним. Ну, буває. То, в принципі, він сказав, що він для себе обрав предтоп. Це оптимальні гроші. Він вже купував його давно. Я не пам'ятаю, яка вартість була, але з приводу тачок з Китаю вартість кожен місяць то вверх, то вниз. Тому якось це відслідковувати мені не вдається. Та й наш канал не ставить за ціль розказувати про вартості, тому що нас цікавлять будь-які електромобілі, які є в доступу на українському ринку. Марка MG в Європі продається досить жваво. В Україні не так вона розвинена, як в Європі. Нещодавно ми готуємо проєкт, я тобі розказував про вживаний Hyundai Ioniq. Для контенту ми купуємо машинку на пару місяців. То мій партнер і товариш Володимир каже, що в Норвегії дуже багато MG. Дуже багато. Та якщо подивишся багато якихось там сучасних, наприклад, відеооглядів або просто роліки там з Європи, наприклад, то ти помітиш, десь вже на задньому плані з'являється MG. А це на секундочку показник, да? Такий, скажімо так, невербальний. А з приводу тих же показників, я тобі скажу, що просто рекордсмен — це Велика Британія, все ж таки рідний бренд. Да. І більше 30 тисяч автомобілів продано там. А незважаючи навіть на перші там роки, там, коли був ковід, да, була проблема з продажем, але все одно люди чують MG, вони розуміють, що це рідне, і чому ні? Є підтримка, є сервіс. А більше того, з приводу сервісу, да, підкажу, що зараз, наскільки мені відомо, в Європі
чи завершились, чи на етапі завершення перемовини з приводу побудови величезного хабу для запчастин. Тобто, щоб була ситуація, коли мені потрібна якась рідкісна, да, запчастина, буваєш таки, вони ж теж виходять з ладу, то я не буду чекати там 2-3 місяці. Я буду чекати 2-3 тижні, поки вона приїде з Європи. Це вже плюс. Тобто в них максимальна така експансія в Європу, на європейський ринок. Тому навіть були перемовини з приводу будування заводу на території Європи, саме електричок для європейського ринку. Тому це тільки початок. Зрозуміло. Хотів ще задати тобі одне питання. Скажи, будь ласка, чи їздив ти на цих двох, ну, ЗС-ках кудись далеко по трасі? В місті я впевнений, що ви там на них ганяєте по повній програмі. Ну, скажу чесно, почну спочатку, що ні, далеко не їздив, а де-факто немає часу, немає можливості і необхідності. Тому де-факто будемо рахувати нашу з тобою поїздку таким тезраєм, тому всі мої реакції, які ти побачиш, це будуть справжні реакції, тому що, ну реально, я виїжджав трішки так, ну думав, типу, а нам вистачить чи не вистачить? Типу, як знаєш, там з телефона виходиш з дому, да, телефон сівший там, або напівсівший. Тому всі, скажімо так, мої реакції, вони справжні, тому що, ну, я трішки в шоці і приємно здивований, тому що ми, на секундочку, під'їжджаючи до Умані, ми з тобою бачили МЖ4 в комплектації стандарт, яка їхала в сторону Києва. Тобто це теж показник машини. З одеськими номерами. З одеськими номерами. Тобто електрички є на трасі, МЖ є на трасі, електричні МЖ є на трасі. Тобто нічого хвилюватись. Беремо і їдемо. Друзі, ну, якщо у підсумку, то ця машина вартує реально уваги. Я скажу чесно, ззовні вона мені не подобається. Вона не перехоплює подих. Якщо ви будете власником цієї машини, я не думаю, що всі будуть вам кричати, які подавати якісь овації. Це, напевно, не про цю машину. Але це, напевно, надійний помічник. Машина досить універсальна, середніх габаритів кросовер, він вам допоможе і перевезти купу речей. Ми напишемо дані з приводу багажнику, відкритого, закритого. На жаль, ми не взяли з собою лазерну рулетку. Тому машина така гарна серединка. Тобто вона не хапає зірок з неба, але повірте, якщо ви оберете саме цю машину, з електричним двигуном, звісно, то ви будете приємно вражені. Розчаровані ви точно не будете. Ми приїхали на АЗК «Укравто». Дякую компанії «Вінер Автомотів» за те, що вони нас заправили під цей тест. Дивіться, машина Івана, бензиновий MGZS, проїхав 442-443 кілометри. І брехунець каже, що він спожив 7 літрів. Бачите? Тепер давайте перевіримо. Машинка зранку також була заправлена на «Укравто», ми її тільки що дозаправили і маємо 39,5 літрів. Тому, ану, беремо калькулятор, перевіряємо брехунець. 39,5 літрів ми ділимо на 4,42. 8,9. І отримуємо 8,9 літра.
Тобто 7 літрів на приборній панелі і 7 літрів не сходиться? А ну ще раз. Заправили 39,47. Проїхали 4,42. Скільки ми маємо? 89. Ну, от вам і економічність. Ну, 8,9. Тепер перепарковуємось на парковку салону і підбиваємо всі підсумки. Поки Іван паркується на машині з великим брехунцем, як вже ви побачили, я хочу зробити підсумок повністю нашої поїздки. Ми проїхали до дилерського центру 455 кілометрів. Середня витрата 23,4. Да, на жаль, ми стали в пробку, в корку, і у нас дуже сильно впала середня швидкість. Але хочу вам нагадати, що на швидкості до 110 машина споживала реально 23. На швидкості 120-125 машина споживала 25. Всі дані ми зараз заносимо в табличку і поділимось, порадимось і скажемо вам кожний своє слово з приводу бензинової машини, з приводу електричного MG-ZS. Виїжджали ми з Києва заряджені на 100%. До хабу Віват ми приїхали з відсотком залишку 22, дозарядились до 87 і приїхали на 7%. Тобто фінал назад рівно 80% акумуляторної батареї. Зараз ми все підрахуємо, підсумуємо, і ви це побачите в табличці на екрані. Друзі, на правах гостя хочу підбити підсумки цієї поїздки. Я скажу, це було дуже, дуже цікаво, дуже інформативно. У хлопців дуже прикольний формат. Підтримуйте його, запрошуйте консультантів. Я це скажу по собі, тому що я знав багато про автомобіль, але я це підтвердив цими поїздками на собі. Ми поїхали в Умань, ми зарядились, ми поїли. У мене не було відчуття того, що я якось там без там часу, без зарядки, без чогось. Ми просто приїхали, зарядились, поїли, поспілкувались і поїхали до Києва. І швидкість туди була 110 кілометрів ми тримали, плюс-мінус плавали швидкість, десь ми знімали якісь ролики, але в середньому це швидкість була 110. А до Києва поверталися зі швидкістю вже 120-125, десь ми могли прискоритись, десь навпаки пропускали автомобілі. І я скажу, що я дуже приємно вражений тими автомобілями, які я можу продавати і я можу рекомендувати. Тому звертайтесь у Winner Automotive, а слово хлопцям. Скажу, тобто подорожувати на електромобілі все ж таки можна, це безпечно, це не страшно, якщо заздалегідь підготуватись, правильно? І вішенка на тортику навіть трішки економніше виходить, тому що знову ж таки подробиці будуть в табличці, там буде приємно враження. Ну і на завершення я вам хочу сказати, що я скептично відносився до електромобіля MG-ZS EV. Він мене трошки вразив. Я вже свої висновки казав. Це універсальна машина зі своїми перевагами, зі своїми недоліками. Кожен обере це сам. З приводу бензинової машини, вона спочатку мене зачарувала витратами, але потім повністю підтримала все, що я знав до цього. Майже 9 літрів для такої немаленької машини є нормою. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви брехунцю, який показав нам 7 літрів, чи вірите ви замірам від повного до повного баку. А на фінал, крім того, що мені дуже сподобалась комфортність підвіски MG-ZS EV, я хочу додати такі свої спостереження, що на повній батарейці електромобіль проїжджає взимку зараз, цей електромобіль, приблизно 300 кілометрів. А на повному баці ми проїжджаємо приблизно 450 кілометрів. Тобто, це говорить про те, що на одному заряді і на одному баці приблизно однаковий клас електромобілів проїжджає плюс-мінус 30% туди або сюди. Не в 2, не в 3, не в 5 разів, як багато хто з вас пише, що можна на одному баці проїхати 2000 кілометрів. Звичайно, якщо у вас автобус або фура, ви можете проїхати і 3, і 5 тисяч. Але якщо взяти однакові автомобілі однакового класу, то на одному баці і на одному, і на одній зарядці батареї вони проїдуть приблизно однакову відстань.
Всім дякую. Не забуваємо про донати на Збройні Сили України. На все добре, все буде Україна. Пока.